Роботу у посиленому режимі тернопільські міліціонери почнуть 28 грудня. Ялинку у центрі міста вже відкрили, і надалі людей біля неї збиратиметься все більше. І традиційно серед цих відвідувачів знайдуться ті, кого треба захищати, і ті, від кого треба захищати інших. Адже вже давно невід'ємною частиною свята стали алкоголь та піротехніка. Щоденно ми будемо залучати в середньому до 500 співробітників міліції. У новорічну ніч біля 1000 співробітників будуть забезпечити безпосередньо у місцях святкування. Це і новорічні ялинки, це і центральна частина міста Тернополя, це і в кожному населеному райцентрі нашої області. Тільки завдяки посиленому чергуванню правоохоронцям щороку вдається відвернути не одне серйозне правопорушення. Найбільше їх саме у місцях масових святкувань, як от біля новорічної ялинки вночі. Саме тому у ніч з 31 грудня на 1 січня на театральному майдані Тернополя чергує близько 150 міліціонерів. У відділок, кажуть, порушників забирають у крайньому випадку. Зазвичай обходяться попередженнями замість протоколів. Працівники міліції ходять між рядами і застерігають людей, щоб не розпивали, не кидали цю бутилку під ноги, на отмаш не кидали, що можуть причинити такому. От такі позитивні, такі упереджувальні заходи дають позитивні результати. І як мінімум, ми стараємося доставляти людей, які в нетверезому стані, як виняток, якщо десь вчинила якась людина правопорушення, або, не дай Бог, десь впала, не може вже сама дойти додому, в такому випадку ми доставляємо, визиваємо знайомих, рідних. Не обійдеться без міліціонерів і у різдвяні свята. У деяких селах можуть виникати міжконфесійні конфлікти. Тому у посиленому режимі правоохоронці працюватимуть до 10 січня. На дорогах водночас чергуватимуть більше сотні працівників ДАІ.